Мій підзахисник Геннадій Адольфович перебуває за кордоном на стаціонарному лікуванні. Після повернення суду буде представлена відповідна медична документація. Дана причина, на мою думку, є поважною, тому прошу перенести засідання. Перенесення суду за станом здоров'я Кернеса, вони постійні. Це не якась новина, новина в іншому. Чи суд спроможний, чи розділити підсудність, тобто вивести двох підсудних, Блинника та Світського, в окреме производство, а Кернеса в окреме, і чи признати Кернеса настільки недієздатним, що він не може відповідати перед судом. Майже рік ми не можемо розпочати слухання апеляції, нашої апеляції прокурорів по даному кримінальному провадженню. Дійсно, вже пішов тривалий час, але сьогодні я перше почув поважну причину, якщо не, звісно, буде підтверджено документами.